Гангуся, Гангуся, сделай мне, пожалуйста, искусственное дыхание. Зима, но ты же не тонешь. Тогда сделаем так. Тонуть будет Яша, а искусственное дыхание ты будешь делать мне. Тетя Сима с коммунальной квартиры, мама Миші Япончика, найталановитіша одеська акторка. Такою її запам'ятали глядачі, колеги. 25 січня усіх приголомшила страшна звістка. На 62-му році життя видатної української акторки кіно і театру Ірини Токарчук не стало. Її фільмографія налічує майже 70 робіт. Це проєкти «Джентльмен-шоу», «Маски-шоу», одеський серіал «Життя і пригоди» Міші Япончика та безліч інших відомих кінострічок. Ой, такой стыд от людей, мой же, пришли, как мы не знаю кто, и устроили этот гарвидер. Папу увозить, ой, Миша, а папа ж не схотел, ты ж знаешь за его характер. Так он тому мордатому в зубы, они ему руки заломали. Відома акторка навчалася в Московському театральному виші, до якого їй не вдавалося вступити тричі. Та Ірині вистачило сумління і наполегливості, аби на четвертий раз здійснити мрію – навчатися в ГІТІСі. Та її любов до рідної Одеси взяла верх і не дозволила залишитися в російській столиці. Після закінчення навчання Ірина Токарчук повернулася додому, аби творити тут, на рідній землі. Подлець, мерзавець, навіть клявся, просив прощення, скотина, вчора ще в ногах валявся. Ожился, находил причины туманные, а в оправдание нес ахинею, черти что. За что мне это наказание? Ты слышишь? Господи, за что? Одеса і одесити були для неї коханням усього життя. У своїх інтерв'ю акторка відверто зізнавалася, що на особисте часу не було. Проте вона чекала на кохання і була відкрита до нього. Але щастя в особистому житті Ірина так і не пізнала. Проте театр замінив їй усе. Тут вона насправді відчувала себе щасливою. Тут вона могла бути собою. Мадам! Наступну історію я знала з телеграмою, що той революційний холодок. Завода нет, кирпича не зазнігіло. Це я слышала. Толик, почему я не слышу музыку? Я что, оглохла? Ірина часто казала, сцена її лікувала. Ще в дитячому віці у неї з'явилася ця театральна залежність. Її вона і пронесла до останніх хвилин свого життя. Режисери її обожнювали, партнерам працювати з нею було одне задоволення. Завжди весела, добра і цілеспрямована Ірина хотіла зробити все, аби театр в Україні жив і розвивався. Діло в тому, що і телевізійне кіно охватывает большие массы людей. А сердце ее было в театре. И я это знаю доподлинно. Поскольку 30 лет бок о бок. Гумор супроводжував відому акторку протягом життя. Без нього, казала, було неможливо. Ірина Сергій! Так, театральний анекдот. В одном словацком театре уволили двух артистов, поэтому спектакль прошел без сучка и задоринки. Попрощатися з Іриною Токарчук до стін рідного театру прийшло більше сотні людей. Партнер і близький друг Ірини Яків Гоп досі не може повірити в те, що сталося. Вона потрапила мою супругу Тетяну Статяну. Через півтора часа мені позвонили і сказали, що... Говорять, що... незаменимых людей нет. Да? Это пословица просто-напросто, что касается Иры, это поговорка, она просто тут не работает. У меня просто язык не поворачивается сказать «Ира была». Она есть, она всегда останется. Она очень светлая, солнечная. Ну, така ж от чиста, як цей сніг. Зі сцени лунають слова колег та найближчих людей. Фотокадрів із фільмів та сцен театральних вистав з участю Ірини Токарчук. Я помню, я репетировал с ней спектакль, насколько она любила партнера, вот насколько она старалась сделать все так, чтобы мне было удобно рядом с ней. Я даже перед спектаклем накричал на нее, вот она плакала, ну теперь
Вот мы плачем, потому що вже не похвалити, не накричати. Ірину Токарчук поховали на другому християнському цвинтарі. А за традицією акторку провожають із театру оплесками.